Далі змагання, що об'єднують. Майже 15 тисяч команд зголосилися до участі у всеукраїнській шкільній лізі «Пліч-опліч». Це комплексні спортивні змагання, які в Україні цьогоріч проводитимуть вперше. І відбуватимуться вони на 5 рівнях – шкільному, територіальному, районному, обласному та національному. Зараз змагання вже проводять на першому шкільному рівні. А докладніше про проєкт поговоримо з одним з його амбасадорів, народним депутатом України, олімпійським чемпіоном з греко-римської боротьби Жаном Беленюком. Пане Жане, вітаю вас. Вітаю. От розкажіть, будь ласка, шкільна ліга «Пліч-опліч», яка мета проєкту і в яких видах спорту змагатимуться школярі? Мета проєкту – залучити якомога більше дітей до рухової активності, до спорту. Ось, показати, які види спорту взагалі є, залучити цих дітей. І, звісно, щоб цей змагальний ефект, він реалізовувався в тому самому психоемоційній реабілітації цих дітей. Вони відволікалися від теперішнього сьогодення, такого тривожного і, на жаль, достатньо песимістичного, тому що діти, які зростають в умовах війни, їм треба допомога в тому числі. А спорт – це така річ, яка точно не завадить трошки відволіктися і стати сильнішим. Угу. А скажіть, будь ласка, які там види спорту в цих змаганнях? Ну, тобто, цікаво дізнатися. Це просто ті, що в рамках шкільної програми, ігри, ігрові види? В основному це ігрові види, такі як футбол, баскетбол, волейбол, здається, і чирлідінг. Угу. Тобто це якби ті види спорту, де є можливість набрати команду. І цією командою якби спочатку на шкільному рівні здобути перемоги, потім вже крокуючи там цих 5 етапів, крокуючи далі до всеукраїнського. Угу. А яка географія змагань? Скільки взагалі регіонів охопить проєкт? Ну і яка потенційна кількість учасників? Зараз ми говорили про те, що 15 тисяч вже зголосилися. Ось, ну, да, кількість учасників ми можемо говорити тільки потенційно. Угу. А з приводу регіонів, 20 регіонів і місто Київ. Це амбітний проєкт, він був в пілотному вигляді проведений у Львові. Показав свою ефективність, показав свої результати, і зараз цей проект масштабується до рівня всієї країни. Ну, крім тих територій, які наразі які не придатні. Ну, так, на жаль. Скажіть, з огляду на безпекову ситуацію, як відбуватимуться змагання, ну і наші ж постійні загрози ворожих атак, чи будуть здійснені якісь додаткові, не знаю, заходи безпеки? Повна координація з правоохоронними органами, тобто буде всі відповідні заходи щодо безпеки втілені. І ну, тут безпека – це перший пріоритет для того, щоб діти були абсолютно, ну, якби в цьому контексті, діти і їх батьки абсолютно з приводу здоров'я і життя своїх дітей. Тому, якщо буде повітряна тривога, звісно, діти спускатися, ну, змагання будуть призупинені. Спускатися в відповідні місця, де вони будуть захищені. Угу. Ну, я чому питаю? Тому що не всі батьки просто захочуть відпускати в такій ситуації дітей. Тому чи ведеться там комунікація цього проєкту з громадами, щоб роз'яснювати, що все буде координовано? Абсолютно. Ну, це ж саме. Це ж буде на рівні шкіл проходити. Угу. Якісь подальші етапи теж на рівні шкіл? Чи люди ж кудись поїдуть, діти? Ну, абсолютно поїдуть. Я думаю, що це буде втілено в якби всеукраїнський, ну, коли буде вже останній етап, я думаю, що там буде змінена локація, типу палац спорту може бути, або якась арена для того, щоб глядачів могло приїхати і подивитися. А що стосується перших етапів, я думаю, що вони всі будуть реалізовані на рівні шкіл за попередньою домовленістю. Тобто хтось приїжджає до однієї школи, потім якби міняються, як в футболі, тобто в гостях і вдома. Ну, це американська система, американський підхід. Угу. А скажіть, будь ласка, на коли заплановано останній всеукраїнський етап? Ну, які винагороди чекають на переможців?
Ой, з приводу винагород я зараз не можу сказати. Я думаю, що там будуть залучені і спонсори. Думаю, що точно будуть якісь цінні подарунки для того, щоб це ефект свята він був присутній в житті дітей. Не паче, я вважаю, що це важливо в умовах війни. Ось а на літній період, здається, закінчення ліги буде в липні місяці. Ось число за. Я сказати точно не зможу, але точно знаю, що в липні місяці буде фінальний етап. Пане Жане, не можу вас запитати про майбутні, не запитати про майбутні Олімпійські ігри і участь українських спортсменів. Знаємо, що кілька днів тому ви і низка інших спортсменів написали лист президенту Франції щодо ймовірної участі російських спортсменів. Розкажіть, будь ласка, більше про зміст звернення. Зміст звернення наступний, вкотре ми написали теж і до Еммануеля Макрона відкритий лист, під яким підписалися видатні українські спортсмени, з приводу того, що ми бачимо небажання Міжнародного олімпійського комітету дослухатися до того, що ми кажемо вже протягом більш ніж цілого року. Що російські спортсмени не повинні приймати участь в таких міжнародних заходах, як Олімпійські ігри, ні в якому вигляді, ні з тим так називаємо нейтральним статусом, в тому числі, тому що ми вважаємо, що він фейковий. І звісно, що крім Міжнародного олімпійського комітету, ми вважаємо за необхідне звернутися до влади самої країни Франції, яка теж має важелі і банально може не надати візи для того, щоб ці спортсмени приїхали. З нашою аргументацією, з тим, що ті спортсмени, які залучені вже наразі усілякими міжнародними федераціями, вони неодноразово проявляли себе як люди, які підтримують путінський режим, які залучаються до різноманітних заходів і розповідають про те, що в них найвеличніший лідер і що вони його всіціло підтримують. І про який нейтральний статус ми можемо казати після цього. Тому ось ці всі речі будуть докладені до цього листа і направлені до вищого Франції, для того, щоб вони ознайомилися. І ми сподіваємося на те, що ось ця дипломатична, так скажемо, дипломатична спортивна підтримка, вона буде від французького уряду проявлена в сторону України. Пане Жане, відома і така звичайна міжнародна практика незгоди чи протесту – це бойкот Олімпійських ігор. Але кілька тижнів тому, я точно знаю, ви дали інтерв'ю, де докладно пояснили, чому цього робити не можна. Можливо, не всі з наших глядачів це інтерв'ю бачили. Ви можете ще раз пояснити свою позицію, чому нам не потрібно ігнорувати Паризькі Олімпійські ігри? Тому що тим самим ми самоізолюємося від цього майданчику міжнародного, дуже глобального, і який проходить один раз на 4 роки. Для того, щоб дати цю можливість розповідати і просувати про російські наративи саме про російським спортсменам. Тому що вони неодноразово заявляють, що всі знають, хто ми такі. Да, ми будемо змагатися без прапору, але всі ж розуміють, що ми з Росії. І те ж саме вони будуть казати там. І навіть не буде того, хто зможе апелювати, вийти і сказати, що це не нейтральні спортсмени, це фейк абсолютний, це спортсмени з Росії, які толерують все те, що коїться всередині нашої країни, які донатять на Збройні сили Російської Федерації, які кожен день вбивають українців, і так далі, тому подібне. І ми повинні використовувати максимально цей майданчик для просування проукраїнської повістки. І щоб люди не забували, ви бачите, яка кількість конфліктів зараз розпалюється, в тому числі і за допомогою Російської Федерації по всьому світу. Для того, щоб відволікти увагу світу від проблем України. Ось. І ми повинні в той же час робити все для того, щоб приховати цю увагу до України. І я вважаю особисто, що Олімпійські ігри – це дуже гарний шанс для того, щоб це зробити. Крім того, що треба виходити, перемагати, здобувати перемоги, ще кожен спортсмен з України повинен розуміти, що у нього є своя місія – допомогти своїй країні саме в дипломатичному форматі і використовувати цю трибуну для рупору допомоги Україні наразі. Тому що ви бачите, що є певні затримки з наданням озброєння. А це все через що? Через те, що світ втомлюється, світ
починає звертати увагу на якісь інші конфлікти. Наша задача, все ж таки, як і ми, українці, наша задача зберегти цю увагу до України і робити все належне для того, щоб світ пам'ятав і люди тиснули на своє керівництво вище політичне для того, щоб вони робили все можливе і надавали допомогу в тому об'ємі, яке необхідне для нашої перемоги. Пане Жане, і ще одне питання, якщо вам можна. Повертаючись до теми російських спортсменів, буквально позавчора або напередодні ми почули, що троє спортсменів російських, Сергій і Віолетта Біда, це фехтувальники, і Костянтин Лоханов, вони втекли до Сполучених Штатів і планують виступати вже за Штати на Паризькій Олімпіаді. Що ви вважаєте з цього приводу? Ну, зараз, якщо чесно, дуже багато спортсменів покидають Росію, розуміють перспективність цієї країни, саме в контексті своєї якоїсь спортивної кар'єри. Вони розуміють, що майбутнього в них не буде в цій країні, тому що постійно будуть подібні речі коїтися, і спокійно їм готуватися, десь виступати, проявляти свою майстерність на міжнародному рівні, ніхто не дасть. Тому я бачу і по виду спорту, яким я безпосередньо займаюся, боротьбі, скільки зараз спортсменів змінили команди і в Європі, по Європі, хтось і за азійські країни переходить, і так далі, тому подібне. Тому це, чесно кажучи, це така тенденція, яка вже не перший рік відбувається. Вони змінюють свої паспорти, спортивне громадянство на інші країни для того, щоб продовжити свою країну і мати розуміння, що вони взагалі будуть десь виступати. Ну, дати їм можливість виступити, так ви вважаєте? Дивіться, з приводу дати, не дати, я думаю, що там не така легка система в Америці для того, щоб почати виступати за Америки. Там і багато бюрократії. Не просто, так. Точно не. І, чесно кажучи, треба, якщо вони публічно підтримують Україну, засуджують керівництво своєї держави, з приводу того, ні. Так, зрозуміло. Зрозуміло. Пане Жане, на жаль, у нас обмежений ефір. Ви вибачте, що в мене купа до вас питань, але цікаво. Не щодня розмовляємо. Це Жан Беленюк, народний депутат України, олімпійський чемпіон з греко-римської боротьби. Я дуже вам дякую за вашу роботу. Вам і ще співавторам за чудовий шкільний проєкт. Ну, мені особисто подобається. Дякую. Чекаємо на фінал.